ли нашим учителям пройти экзамены? Пусть побудут детьми. Цікаво, сьогодні ми будемо говорити про культуру Німеччини. Буде цікавий урок, будуть вести різні запитання і так далі. Кросворди. Які у вас враження від уроку?
Він пройшов доволі весело, класно. Ми дізналися багато про німецьку культуру. Ми знаходимося на уроці української літератури, який проводить директор школи. Чи подобається вам бути вчителем? Ні, вчителем не подобається. А директором? Директором подобається. Новенького ви підготували до цього уроку? Ну, нічого такого екстраординарного, просто ми ведемо бесіду і таким чином збагачуємо свої знання, ділимося ними. Які ваші враження від нового вчителя? Нормально. Що нового ви взяли з цього року? Ми приходили вчитися. Дякую. Що нового ви взяли з цього року? Ми знаходимося на уроці хімії. Представте, будь ласка. Паненко Юрій. Чи подобається вам ваш новий клас? Звичайно, тихі, спокійні діти. Вони щось взяли з цього року? Ну, поки що не знаю, це до них треба питатися. Ви підготували щось нового для цього року? Ну, звичайно, деякі дані про хімічний зв'язок, ядерний зв'язок. Дякую. Дивіться, хто скаже мені, де вість? Задача така. Нам дано плече. Хто скаже, яка відстань від точки О, тобто від осі, до важелів, до тягарців, які... 5 метрів. Правильно. Враження, як звичайно, вони яскраві, тому що це для нас новий вчитель, і ми якось хочемо зрозуміти це питання. На якому допитуюсь, на людину, яка, ну, загалом, вчинила типу правопорушення. І на відео чітко видно її емоції. А він розказує, що цього чоловіка насправді він відчуває ну, російською презрінню. Зневагу, тобто. Але коли він злиться, в неї може цей вираз бути сталим, якщо емоція злості справді сильна. А може, якщо вона намагається це приховати, проскочити буквально за дві секунди. Ми знаходимося в уроці історії, яку проводить учениця 11 класу. Будь щасливішим за Августа і кращим за Трояна. Вчителька на цьому для дітей. Ну, в принципі, нового такого нічого не було. У нас була відкрита. Діти угадували крилаті вираження. Ну і ще я подавала їм дві нові теми, які були дуже цікаві, правда? Так. Ми знаходимося на уроці музики у 3-го Б-класу, який проводить Кулієвич Олександр. Сьогодні ми поговоримо про інструменти. Які інструменти ви знаєте? Мурка, що дуже захворів, всі лікарі болота шукали стріпалів, персилі, таблетки, мікстури не знайти, та можуть звуки музики допомогти. Я тебе ударю! На уроці виникла конфліктна ситуація. Новий вчитель вирішив цю ситуацію. Чи подобається вам роль вчителя? Так, звісно. Чи подобаються вам ці діти? Більш-менш подобається. Як ви вирішуєте такі складні ситуації з дітьми? Ну, як тільки що було, то дивлюся на причину конфлікту і приймаю дії, як то пересаження усі. Дякую. Діти можуть бути спалами, хвилями, можуть щось тобі давати погано. А позитивні знайомства – це вже тоді, коли ти знайомишся з людьми, які дають тобі якусь інформацію, і ти знаєш, або ти знайомишся з іншими людьми з інших країн, і ти можеш говорити в їхній мові, більше розвивати свою мову, знайомитися з їхніми релігіями, з їхнім життям. Добре, хорошо, ви бачите, я поставлю, виходь. Are you? Are you? Are you? Are you? Are you?
Отже, у нас сьогодні чергова велика рада. Сьогодні ми вчителі. А це означає, що і ми тепер задаємося питанням, чого ж діти не вчать. Учать в школі. Читати у нас, лишення лишать. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Чотирьом прибавить два, по слогам читать слова. Учить в школі, учить в школі, учить в школі. Книжки добрі любить, воспитаними бить. Учить в школі, учить в школі, учить в школі. Книжки добрі любить, і воспитаними бить. Учить в школі, учить в школі, учить в школі. Ходить во стокию, рисовать квадратный круг. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. И не путать никогда острова и города. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. И не путать никогда. Ладно, давай смотреть, что дальше. Ладно, давай. Кать, у нас все. Не может быть. Нет, все смотри. Вот.